25-ту річницю виведення військ з Афганістану в Україні відзначають 15 лютого. В цей день на Тернопільщині відбуваються урочистості. Воїни і інтернаціоналісти зустрічаються, шановують своїх загиблих друзів і діляться спогадами про страшні роки війни. Василь Палащук 2 роки був в епіцентрі бойових дій в Афганістані. Зі слізми на очах розповідає, як його молодого юнака відправили в чужу країну, де він щодня чув постріли і зізнається, що залишився живим лише завдяки Богу. Там постійна небезпека, стріляють там день і ніч, там нема такого, щоб не стріли. Там практично дня не було, щоб не було чути стріли. Там стріляють постійно. Психіка поїхала. Плачу постійно. А Петро Попович пригадує, які листи відсилав рідним додому. Писати правду не можна було, тому брехав, що пострілів не чує, і в Афганістані все спокійно. Писали, все одно писали, що таке, що все нормально, я навіть не чую, як стріляють, через те, що письма провірялися, не можна було нічого писати до кого. Мені тут добре, мені тут загоряє, на що було писати додому. З 1982 по 1983 Бережанська військова частина у повному складі виконувала бойові завдання на території Республіки Афганістан. Батальйон підвозив матеріальні засоби для 40-ї армії. Перевезення вантажів здійснювалось на 40 особливо небезпечних маршрутах. Підвезення виконувалось ротними та батальйонними автомобільними колонами. Хоча підвозу сягало від 140 до 800 кілометрів. Виконання завдань ускладнилось великою протяжністю доріг в умовах високогір'я та активними діями меджахедів. Автомобільні колони неодноразово попадали під обстріл із різних видів зброї. В результаті машини мали багато чисельні кульові і осколочні пробоїни. 4 військовослужбовці вбиті та понад 30 поранено. Це втрати автомобільного батальйону за час перебування в Афганістані. Ті ж, хто залишився живим, моляться за своїх побратимів і надіються, що колись наша держава буде гідно віддячувати їм за те, що вони проливали свою кров на території чужої країни.